Президент України видав наказ про призов резервістів на військову службу за призовом із числа резервістів в особливий період. Мета цього призову – забезпечення національної безпеки і оборони України, готовності Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань до адекватних випереджувальних дій на різкі зміни в оперативній обстановці. Отже, призову підлягатимуть резервісти від 18 до 60 років. Це будуть як офіцери, так і рядовий сержантський склад. Призов вже розпочався. Максимальний термін, на який будуть призиватися резервісти, до 1 року. Призиваються резервісти, які уклали контракти про проходження служби у військовому резерву військових частин або зараховані до військового резерву визначених військових частин. Цим резервістам протягом 23-24 лютого необхідно прибути до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Івано-Франківської області, в яких вони перебувають на військовому обліку для проходження медичного огляду та організації їх відправки до військових частин. Якщо резервіст з тих чи інших причин, передбачених законом, не може бути призваним, йому відповідно треба подати необхідні підтверджуючі документи. Наголошую, що за неявку чи ігнорування виклику передбачено адміністративну або кримінальну відповідальність.